У Херсоні єдиний храм, освячений на честь свята Трійці в Шумівському мікрорайоні. Саме в храмове свято відбулось велике богослужіння, яке очолив архієпископ Херсонський Таврійський Деміан. Служба відбувалась на вулиці, адже храм просто не міг містити всіх бажаючих, хто завітав на свято народження християнської церкви. От так Дух Святой сошел на эту землю, и новые сердца, новые души, новые люди начали преображаться в Духе Святом и становиться членами Церкви Христовой. В тот день в Иерусалиме покаялось и крестилось 3000 человек. Это была первая церковь в Иерусалиме, потому что Дух Святой был настолько действенный, настолько мощная сила была его, что сердца людей, они открывались. Люди приходили к апостолам и говорили, что нам делать. Они говорили, покайтесь и докрестится каждый из вас. И в тот день крестилось 3000 человек. Это была первая церковь. Это те люди, которым Господь сказал, когда возносился, Он сказал, идите по всему миру и проповедуйте Евангелие. Сегодня и наша церковь, которую мы именуем как Церковь Святой Троицы, которая здесь создана в Шуминском микрорайоне, в нашем городе Херсоне. Мы тоже вышли сегодня на улицу, мы вышли с храма, чтобы в этот день рождения церкви, здесь вот в зелени, которая символизирует жизнь, в наших руках букеты благоухающие, которые есть символ жизни, приятного благоухания, символа Духа Святого. Мы сегодня собраны здесь, чтобы отмечать день рождения Церкви Христовой, день рождения нашого храма. Приємно зазначити, що городяни приїхали з різних мікрорайонів міста. Храм Святої Трійці вже давно став центром духовного і культурного життя. Молитва до Бога об'єднала всіх. Я дуже рада від того, що нас багато. І кожного року, вже на протязі 10 років, кількість людей, які приходять в наш храм Святої Трійці, збільшується. Це говорить про те, що ми йдемо до Бога, йдемо до Його заповідей, йдемо до миру, йдемо до спокою, йдемо до служіння людям. Я вдячна вам за те, що ви посміхаєтесь, за те, що ви прийшли, за те, що відчуваю, що ви сьогодні щасливі. Нехай Боже благословіння зайде в кожну хату, до кожного серця, до кожної родини. І нехай в нас буде мир і спокій. Напередодні свята були освячені образи Трійці на куполах та піддашках. Для цього залучали спеціальну техніку. Цього дня для зручності городян урочиста літургія проходила біля храму. Спеціально для цього поставили і намет. Мені подобається зелень. Я пішла зранку, нарвала ці зелені. Тепер прийду, освячена зелень в хату, так, ну, так прикрашую хату і буду любуватися нею. І по цьому ж осака тут аїр або камиш, і ходити буду, щоб здорові ноги були, щоб здоровий дух в хаті був. І хай Господь нас захищає від всяких бід. Варто зазначити, що з самого заснування в храмі стали приділяти велику увагу духовним цінностям в суспільстві. Було створено і недільну школу, і започатковано чимало соціальних проєктів. Ми пам'ятаємо, що все починається із духовності, що Господь Творець створював цей світ із великою любов'ю. Тому це свято несе у собі для нашої громади, для людей, для усієї нашої планети, міста, в першу чергу саме любов, віру і надію. Мені дуже подобається, хочу сказати, що отче Євген, отче Олег дуже багато вкладають сюди своїх сил, молитви, любові, тому цей храм розвивається, він надає людям саме сили для життя. Храм зводився поступово, об'єднуючи навколо себе все більше вірян. Я вам скажу відверто, якби в нас таких храмів було більше, то, можливо, і добра в серцях людей було б також набагато більше. І ще раз хочу подякувати оцю настоятелю, оцю Євгенію, за таке свято, яке він організував, за територію, за храм і за все те, що він робить для нашого міста, для Херсонщини, для України в цілому. Приємно, що серед вірян люди різного віку. На їх очах змінювалась територія храму. Здесь дуже красиво, дуже ухажує за садом. Я живу вже 30 років, більше 30 років, там по Парковій. І коли ти ходив на остановку до тролейбуса, то тут пси гуляли, собаки.
И много выпачкает обувь всю, а сейчас прекрасно идешь. Душа радуется, что в Украине храм такой Божий. А вот Галина Петрівна на храмовому святі вперше. Дуже гарне і освячене, святе, намолене місце. Як часто тут буваєте? Я тут вперше, я тільки приїхала в Херсон. І сподобалося бути на такому святі. Всі гості підкреслювали особливу атмосферу свята, дякуючи настоятелю храму та священикам за уміння об'єднати городян і навколо господарських справ. Адже всім миром за декілька років було створено і чудовий Свято-Троїцький сквер. Територія храму впорядкована. Я, чесно кажучи, іноді приходжу і от сидив ялинку, сьогодні перевіряв, як вона приросла. Мені здається, що це, знаєте, дуже гарно, що сьогодні це таке зробило місце відпочинку і місце духовного відпочинку в тому числі. Я вважаю, що таких от прикладів треба, щоб побагатше і різних конфесій. Дякували прихожани священикам і за людяність. Мені дуже тут подобається. Я іду, сідаю тут і не тільки свята, і в будні дні. Мені подобається тут. Отець Олег причащав мого чоловіка, відпівав мого чоловіка. І я завжди сюди приходжу, і я хочу сказати, от він такий людина, от побачив він, сюди він питає: Наталія Івановна, а як ваші справи, як діти, як участь приймає в моєму житті. Я дуже йому вдячна. Цього дня, окрім освячення зелені, для вірян підготували і частування за козацьким звичаєм, і концертну програму.